Свято Покрови та День захисника України відзначили в українському подвір'ї. Діти разом з батьками підготували виставу з піснями і танцями. А ще передали на фронт власноруч зроблені подарунки. Майже місяць маленькі актори готували святкову постановку. Діти могли виразити свою любов до своєї вітчизни, до традицій, привітати наших захисників зі святом та подарувати їм маленькі подарунки. Іван навчається у театральній студії. Нині він тут у якості запрошеної зірки. Каже, для нього Покрова не просте свято. Свято, яке знаходиться у кожного в душі, у серці, тому що це релігійне та культурне свято. А у 10-річний Георгій – вихованець українського подвір'я. Хлопчик вчиться тут співати. Сьогоднішню пісню готував спеціально для захисників країни. На питання, від кого нині боронять Україну, має однозначну відповідь. Від ворогів наших. Щоб вони не забрали наші землі. Крім співів та танців, діти зробили маленькі мотанки та листівки. Наприкінці спектаклю вони подарували їх присутнім чоловікам. Не забули про тих, хто на фронті. Все, що діти підготували і зробили своїми руками, ми зберемо і передамо нашим військовослужбовцям. Покрова – це свято захисниці козаків, але нині його значення поширюють і на сучасних воїнів, каже владика Симеон. Насамперед, свято Покрови – це свято якихось добрих сподівань, миру і добробуту. Сьогодні це свято вже набуло ще іншого значення, тобто, коли в цей день також ми вшановуємо воїнів, захисників наших. Шостий рік поспіль Україна відзначає Покрова та День захисника України 14 жовтня. Анна Марія Чебиряк, Євген Коденцов. Новини на Д1.